Кожного дня у світі відкривається безліч нових ресторанів. І всі вони намагаються здивувати відвідувачів. Деякі – екзотичною їжею та зірковими шефами. Є такі, що роблять ставку на незвичайне обслуговування та інноваційні технології. А от норвезький ресторан «Ундер» дивує відвідувачів своєю локацією, адже вона під водою. Концептуальна будівля занурена на 5 метрів у Північне море, де через величезне вікно можна милуватися підводним життям. Готують тут виключно з місцевих морепродуктів. Обід на одного влетить у копійку – $430, включаючи напої. Крім того, коли ресторан буде зачинений, його використовуватимуть для своїх досліджень морські біологи. Повечеряти можна в будь-якій компанії, навіть із рибами.